Волонтерки з села Махнівка Хмільницького району за рік виготовили понад 60 тисяч порцій гарячих страв у сушеному вигляді. Їх відправили українським військовим на різні напрямки. Продуктами для виготовлення сушених страв волонтерів забезпечують місцеві жителі та фермери. Приміщення для роботи теж надав місцевий житель. Волонтери кажуть, аби насушити інгредієнти, потрібно від 8 до 10 годин, в залежності від завантаження сушарок. Щоб приготувати гарячу страву, вміст пакету потрібно залити 3 літрами окропу і зачекати 15-20 хвилин. Готували тут і для Валерія Залужного. Для нього засолили оселедець з коропа по-домашньому. Попри те, що місцеві активно допомагають з продуктами, все ж є потреби, які потрібно покривати коштами. Зокрема, електроенергія, якої в місяць набігає на 3,5 тисячі гривень, та фасувальні пакети. Тому волонтери неодноразово організовували благодійні аукціони. 23 липня у нас було рік, виготовили ми більше 60 тисяч порцій. Ми знаходимося на трасі, у нас хто заїжджає, ми всім, ну, ми не відмовляємо. Військовим, військові вже знають, вже один одному передають. От. Запорізький, Херсонський, Харківський напрямок, у нас є ось Олена Іванівна і Леонід Броніславович, такі сильніші волонтери, да, які теж беруть, передають хлопчикам 95-та, танки, ну вони передають всім. Буквально починає з дров, возимо всі, що треба, на госпіталя, завозимо, розгружаємо, загружаємо, пайки ось до людям. Ну так все, що потребує. Люди допомагають буряком, ось до цибулею, огірками, всім, чим можна. Благодаря цим людям теж є така можливість дівчат, щоб вони готували.